уявляєте, треба направити до імунолога. От ми вас тут всіх зібрали, збираємо щось розказувати, ви ж маєте якісь уявлення. Кого ви вважаєте, треба взяти і сказати, вам треба сходити до імунолога. От яких людей, що в них за симптоми мають? Тож, важкі перегрузи. Важкі – це які? Та змінені дозма. Складненнями. Часто, ті, що часто хворіють. От я вам пропоную, є два хлопчики, обидва часто хворіють. Є хлопчик 7 років, має часті ангіни, два бронхіти, лямбліоз, гіпертрофію мигдалики, виражену шийну лімфаденопатію. І другий хлопчик 6 років, анамнезі часті отити, піодермії, дві пневмонії, мигдалики не візуалізуються, периферичні лімфовузли не збільшені. Якого з цих хлопчиків ви направите до імунолога або ніякого? Другого. Чому? Піодермії. Тому що в нього є гнійні інфекції. А в цього хлопчика є інфекції, але вони, жодна з них не належить до важких. А яка з його інфекцій класифікується як важка бактеріальна інфекція? Пневмонія, так. Дійсно. Я не буду вас обтяжувати, але одним із пунктів обов'язкових показів для направлення на консультацію до дитячого імунолога є два і більше епізодів пневмонії. Наш хлопчик має два епізоди, вже привід направити. У нього може не бути імунодефіцит, але принаймні направити його можна. І я вам покажу випадок 16-річного хлопчика, батьки якого звернулись на консультацію зі скаргами на те, що він часто хворіє. Часто хворіє можна по-різному. На момент звернення хлопчика є хронічний синусит, хронічний бронхіт, бронхектази нижніх долей обох легень і має хронічний артрит. Народився з масою 3500 від третьої вагітності, третіх фізіологічних пологів, третьої дитини в сім'ї. 6 місяців мав піодермію, 2 роки мав пневмонію, з 3 років має часті бронхіти, 3 роки мав сепсис, 3,5 роки мав проктит з флебітом вен малого тазу, приніс бужування з приводу рубцевого звуження анального отвору. 3 роки мав ЮРА, з 5 років мав рецидивуючий двобічний середній отит 3-4 рази на рік. 6 років мав остеоміеліт лівої лікцьової кістки, з 8 років двобічний гайморовітмовий вітри 6 разів на рік, з 10 років постійний кашель, пневмонії щорічно. Треба було такого хлопчика направити? Треба. В якому віці можна було вже направити? Ну, в 2 може його ще просто не повезло. Ну, можна було б направити. Ну, в 3 вже можна було направити. Після епізоду сепсису, оскільки я, наприклад, вернусь до показів, остеоміеліт, вістеральний абсцес, менінгіт, флегмона, сепсис або інвазивний мікоз навіть одноправно вже привід занепокоїтися. Може, в нього знову ж таки нічого не буде. Ну, тоді ми визначимо, що в нього все в порядку, йому просто в даний час не повезло. Але якщо ми не перевіримо, він продовжить цей список інфекцій. Що ми можемо про цей список сказати? Що вони різної локалізації. Він не хворіє, наприклад, одніми пневмоніями, або одними отитами, або одними там остеоміелітами. Він хворіє різної локалізації інфекції, тому що наша імунна система, його імунна система, всіх імунна система знаходиться по всьому організму. В сімейному анамнезі відомо, що його старший брат в 6-річному віці помер від пневмонії. Зі слів мами, він теж часто хворів. Тобто, коли ми говоримо про дітей, які часто хворіють, це можуть бути дві перші різниці, хто такі часто хворіють. Можна часто хворіти на нежить, можна хворіти так часто і такими інфекціями, як хворів цей хлопчик. При обстеженні в нього, наприклад, імуноглобулін А не виявлено, М сліди, і G нижче 1 граму на літр. Ну, тобто, незважаючи на те, що невелика кількість є, вона значно відрізняється від його вікової норми. І в такому разі ми маємо перевірити його клітини імунної системи D і B, чи вони є. І ми перевіряємо наступні лейкоцити, гранулоцити, моноцити, лімфоцити. Т лімфоцити, ТК перетесупресори, Б лімфоцити, НК клітини. Щоб ми не вдивлялися довго, ми кажемо, Б клітини нуль становлять. Тому ці Б лімфоцити, ці імуноглобуліни нема кому синтезувати. Хлопчику 16 років. Він прожив 16 років, не синтезуючи антитіл. Чому? Тому що в нього вроджене захворювання. Чому він дожив, власне, не синтезуючи антитіл?
завдяки якому великому відкриттю антибіотиків. Да. Звісно, він дожив до такого віку через те, що були відкриті антибіотики більше 50 років, що дало йому змогу виживати від цих усіх інфекцій. І, власне, перший первинний імунодефіцит хвороба Брутона був описаний в 52-му році минулого століття саме через те, що в середині війни Великої світової були відкриті антибіотики, що з 50-х років почали застосовуватися, і лікар Брутон зміг спостерігати повторні інфекції у таких хворих. Тому що до того часу перший же інфекційний епізод виявлявся останнім, і такі пацієнти не діагностувалися. Що ще ми можемо помітити? Те, що в таких пацієнтів відсутня лімфоїдна тканина практично, або дуже-дуже мало розвинена. І якщо ми розглядаємо дитину, яка часто хворіє, ми можемо подивитися на її лімфатичні вузли. Якщо вони є, то, скоріше за все, з нею все добре. Тому що якщо дитина часто хворіє, її імунна система у вигляді лімфоцитів має на це лімфовузлів має на це відповідати, вони мають збільшуватися. Якщо ми маємо дитину, яка часто хворіє, і в неї немає збільшених лімфатичних вузлів, це питання. Тому до імунолога скоріше має бути направлена дитина, що має маленькі лімфовузли, ніж та, що має великі. Правда, може бути направлена та, що має дуже великі. І так само маленькі мигдалики або навіть не візуалізуються, але це стає чітко помітно лише у підлітковому віці. На одну із наших пацієнтів маму Лор сварився, він казав їй, що ваших же дітей видалені мигдалики. Вона каже, ну не видалялися в неї мигдалики. Він каже, ну що, що ви за мати, якщо ви навіть не пам'ятаєте, що вашим дітям видалили мигдалики. Я для чого показую хлопчика? Тому що він з 16 років отримує замісну терапію внутрішньовенним імуноглобуліном, тому що для таких пацієнтів є лікування. Воно дозволяє практично привести їх життя в такий самий стан, як і всіх інших людей. Тому що вони отримують ті імуноглобуліни, які їх не вистачає, і можуть провести практично нормальне життя. Йому на сьогоднішній день, ми порахували, здається, близько 27 років вже цьому хлопцю. Але спектр спеціалістів, яких хлопчик був, зі своїми досить важкими інфекціями. Лора був, гайморитами і сотитами був. Кардіореуматолога був з Юра. Кожен лікар має збирати аналіз. В принципі, кожен. Ну, коли заводимо історію, ми там пишемо, чим хворів за життя. Хірурга був? Був. Проктолога був? Був. Пульмонолога був? Торакального хірурга був? Принаймні, був у дільничого педіатра, який вклеював в карточку виписки від тих лікарень, які він побував. Тобто, коли вклеював ці виписки, принаймні, цей лікар знав його анамнез. Мама звернулася сама. Мама прочитала в газеті, що в газеті прочитала про імунітет і вирішила сходити на прийом до імунолога. Тобто, ну, це, я не кажу, що хтось винен, ну, багато хто винен, очевидно, зумовлено тим, що все-таки це рідкісні захворювання, і кожен лікар лікував свою якусь частинку, ну, а іншу частинку, це було іншого лікаря. На сьогоднішній день первинні імунодефіцити після відкриття Брутоном і щепленою гамаглобуліномією пройшло майже 70 років. І на сьогодні він описав першу нозологічну форму, описано понад 350 нозологічних форм різних, зумовлених різними генетичними дефектами. Приблизно 80 з них маніфестують у дитячому віці. Але є 20%, які можуть починатися в дорослому віці. Тому вік не може визначати початок імунодефіциту, тому що може таке бути, що людина не хворіла, потім почала хворіти, і ми теж не можемо виключити в неї вроджений імунодефіцит, маємо перевіряти. Буває, що якийсь тригерний фактор запускає цей процес, тобто генетично зумовлений. І ну, майже всі вони характеризуються підвищеною схильністю до інфекції, за виключенням деяких груп імунодефіцитів. Крім того, можуть бути інші порушення роботи імунної системи, аутоімунні, алергічні, онкологічні. І дійсно інфекційний синдром має бути представлений там. Синопульмонарними інфекціями майже у всіх і можливі варіанти. Шкірні інфекції, менінгіти, бактеріемії, остеоміеліти, діареї хронічні, при комбінованих імунодефіцитах ще й опортуністичними інфекціями. На сьогодні класифікація, яка тут лежить, якщо хтось хоч може взяти, вона така досить велика, де майже всі ці форми написані коротенько, але їх ділять на 8 груп.
це комбіновані імунотипи, перші дві групи – це комбіновані. Тобто чисто комбіновані і комбіновані з синдромальними рисами. На сьогодні фактично всі імунодефіцити, які є за якимось автором названі, згруповані в групу комбінованих із синдромальними рисами, тому що, ну, тут видно, ті, хто складали класифікацію, ніяк не знали, куди їх розмістити. Потім йде група дефіцитів антитілоутворення, фагоцитарні дефекти, дефіцити системи комплементу, дефекти вродженого імунітету. Що саме по собі? Ну, дивно, тому що, в принципі, це все дефекти вродженого імунітету, але вони так діляться. Тобто деякі нозологічні форми віднесені туди, деякі сюди. Дефіцити системи комплементу також входить дефіцит С1-інгібітора. Це вроджений ангіоневротичний набряк, в мене немає для нього окремого слайду. Це набряк, який схожий на набряк квінки, але який в патогенезі якого не залучена алергія, і це дефект системи комплементу класифікується. Потім ще є дезрегуляторні захворювання. На сьогодні це запальні захворювання кишечника. Ми маємо підозрювати їх при незвичайно ранньому дебюті, наприклад, виразкового коліту. Ну, наприклад, дитини 9 місяців починається виразковий коліт. Це є нетиповим. Вважається, що майже в усіх випадках це є дефект в імунній системі вроджений. І автозапальні захворювання, так звані періодичні лихоманки. Це структура первинних імунодефіцитів нашої країни. Більшість із них становлять дефіцити антитілоутворення. Тобто потенційним методом лікування є замісна терапія імуноглобулінами. І їх виявлення є відносно легким. Тобто для того, щоб їх виявити, необхідно робити сироваткові імуноглобуліни. Комбіновані синдромальними рисами становлять другу велику групу саме через свої синдромальні риси. Тобто є якісь там мікроцефалія, телеалергія, ектазії, дозволяє лікарю запідозрити вас те захворювання. Ну і інші групи зустрічаються рідше. І от я хочу показати, це структура діагнозів європейського реєстру, це структура наша. Тобто, ну, в принципі, вони приблизно подібні. Єдине, що в європейському реєстрі в рази більше хворих, ніж у нас. Тут я хочу вам показати, по-перше, частоту. Вважається, що частота первинних імунодефіцитів становить 10 на 100 тисяч населення. Тому, можливо, не кожного дня, не кожного року, але, в принципі, кожен лікар в своїй роботі хоча б раз зустрінеться з хворим на первинний імунодефіцит, згідно з цією частотою. Частота в Україні становить 1,45 на 100 тисяч населення, тобто відрізняється 8 разів. Не 8, 5,5 в 6 разів відрізняється від такої в світі. Хоча вважається, що немає етнічних розбіжностей, і вона приблизно в усьому світі частота така сама. Оце карта України. На ній темнішим кольором показані ті регіони, де більше пацієнтів, світліше там, де менше. Ну, ви можете побачити, що ваша область одна з передових. Ні, ну 3,5 порівняно з 1,45 у всій Україні. Тобто у нас Київ, Вінницька і Львівська області займають найкращі по діагностиці. Ну, порівняно з світом погано, але порівняно з цілому по Україні, то гарно. І тут, власне, шлях до діагнозу. Я проаналізувала на прикладі нашого Київського імунологічного центру, звідки до нас прийшли пацієнти. Тобто, де ми їх знайшли? Ми їх знайшли в стаціонарі нашої лікарні, тільки направлено вузькими спеціалістами, теж приблизно десь 20%, консультації в інших стаціонарах міста, досить велика частина. Тобто це були діти, до яких викликано на консультацію, вони лежали або просто в стаціонарі, або лежали в реанімації. Тобто більша частина всіх хворих була знайдена в стаціонарі. А оце направлено дільничими педіатрами або сімейними лікарями. Тут цей маленький сектор. Ще частина людей спочатку з'їздили за кордон, там їм поставили діагноз, потім вони вернулися в Україну. Тобто вони потрапили до нас через закордон, не отримавши направлення в нашій власній країні. Ну і частина самозвернення. Досить 8% не така маленька частина, коли люди звернулися самі. І тоді виникло питання. Ну, може, не знаю, що ми, наприклад, там сидимо. У нас реклами немає, ми державна лікарня.
Ні, не подивилися, хто ж направляє. Тобто дільничі педіатри становлять більшість серед направлених хворих. Так само, ну, сімейні лікарі просто трошечки менше. Коли вузькими спеціалістами направляється приблизно 15% хворих, стаціонарами направляється 10% всього, а покличеться на консультацію. Тим не менше, серед них ми знаходимо найбільшу кількість. Ну, і тому, власне, ми то, щоб цей шлях до діагнозу трошечки скоротити, не в 16-річному віці, а хоча б в 3-5-річному віці пацієнт міг дійти. Чому це важливо? Тому що дитина, якій встановлено діагноз 5 років, вже часто має хронічну патологію. І навіть при початку замісної терапії ця хронічна патологія загострюється. Дитина, яка має 10 років, обов'язково має хронічну патологію. І майже всі вже мають початкові бронхоектази. 10 років, майже всі вже мають бронхоектази чи інші ступені вираженості, і це сильно ускладнює його прогноз і подальше життя. Тобто вже незворотні зміни. Якщо ви хочете задавати питання, можете задавати мені, хочете, прямо зараз. Тож обрати ми потім задавати. Немає серйозних гнатів, я вже жалко. В них буває такий розвиток по типу. Ну, йому такі встановлені не діагнози. Знаєте, у нас є серопозитивний, серонегативний. От йому поставлений серонегативний. Клінічно був він? Так, клінічно був він. То може бути декілька причин. Буває дійсно аутоімунний процес, який Т-лімфоцитами індукований. Буває, що це хронічна інфекція в голові. Мікоплазмена, хламідійна. Буває, але клінічно, ну, так поставили. В нього, напевне, що можливо не він, але він з таким діагнозом був, що отримав імуносупресивну терапію. Інвалідизація через формування незворотних змін в організмі, низька кількість життя, висока смертність і особисті та сімейні трагедії. Навіть тому хлопчику, якому я вас показала, вже є одна смерть дитини. І для цієї жінки ця смерть ніколи не забудеться. Тобто, ну, цьому хлопчику поставили діагноз, але того вона теж любила. І ще покажу. Хлопчик Максим, 8 місяців, дитина від 4-ї вагітності, перша вагітність – здорова дівчинка, 13 років, друга вагітність – медабор, третя вагітність – хлопчик і двійня, померли у віці 3 місяців від пневмонії. З місячного віку обидва хлопчики страждали на кандидоз порожнини рота. Що можна подумати про цих хлопчиків? У них він, логічно, так? Клініка логічна. Але є такий анамнез з боку бабусі, з боку матері. В неї теж перша вагітність, хлопчик помер у віці 2,5 місяці з діагнозом пневмонія. Друга вагітність, здорова дівчинка, мати даного хлопчика. Третя вагітність, хлопчик помер у віці 3,5 місяці від пневмонії. Четверта вагітність, здоровий хлопчик, в даний час має сина. Знаючи сімейний анамнез, що ми можемо подумати? Ну, поки, коли там бабуся народжувала тих дітей, ще він, ну, не був. Чи не був відкритий, чи не існував. Тому ми можемо думати про вроджену патологію. Вона, до речі, коли при зборі анамнезу, буде що спитати? Спитати, чи був у вашій сім'ї випадок первинного імунодефіциту? Думаєте, бабусі спитати, вона скаже, що був? Вона скаже, що ви мене питаєте? Тобто, що треба питатись? Чи помирали діти в сім'ї? Ну, якщо ви раптом підозрюєте, що щось не так з цією дитиною, може бути питання, тобто, щоб спитати, чи був у вас імунодефіцит в сім'ї? По-перше, більшість людей вважає, що це ВІЛ, ну, в свідомості більшості, або свят-свят, такого в нас не було, а в них у сім'ї померло 4 хлопчики. Померло швидко, дуже в ранньому віці. Цього хлопчика народився гарненький, 3,740, період народженості без особливостей. За перший місяць набрав 1,5 кг, за другий місяць 1 кг, подальшого 500-600 грамів на місяць. З 7 до 8 місяця нічого не набрав. 3 місяці мав міоміокарит, 4 місяці мав інгівіт, стоматит, кандидоз, порожнини рота, 4,5 місяці мав гнійний двобічний отит, 6,5 місяці мав двобічну воднищево-зливну пневмонію, був госпіталізований в реанімацію, протягом 2 тижнів отримував меронел, місетол, цедекс, внутрішньовенний імуноглобулін. 7 місяці мав частий стул неперевареною їжею, 7,5 місяці кандидоз порожнини рота і на момент огляду має ознаки БЦЖ. Чим цей хлопчик відрізняється від того, якому 16 років, за характером інфекційного синдрому? Ну, по-перше, він зарідів часто. І що кандидоз? Як кандидоз тут, кандидоз там, що не було у того. Тобто в нього різнопланові ще інфекції. І щось дуже часто.
Тобто і всі його родичі попередні, ну не всі, ну чотири померло досить швидко, це ще дожив до 8 місяців. Антитіла довів методом ІФА-нуклеїна. Одним із скринінгових методів є загальний аналіз крові. Що тут звертає увагу в цьому аналізі крові? Та великі суво. Паличок багато, сегментів небагато, багато паличок, так? І 11,8 лейкоцитів. Ну, тобто, в принципі, такий аналіз крові, можна думати, що дитина або важка пневмонія, або менінгіт з таким аналізом, ну, з таким, такою кількістю паличок. А що ви скажете про його лімфоцити? Маленькі. Якщо ми порахуємо, це, ну, приблизно, хай не 19, хай 20%, це 1/5. Від цього це 2000 копійок. Дитини має бути більше. Ну, вважається, при народженні 2,5. Не виражена лімфопенія, не сказати, що важка, але, в принципі, можна розглядати цю формулу по-різному. Це може бути або суд сюди, або, можливо, через те, що мало лімфоцитів. Сероваткових імуноглобулінів А і М не виявлено, G 4,5 грамів на літр. 4,5 грамів на літр дитини 8 місяців є нормою. Правда? А може не бути, в нормі може. М, ну, зважаючи на те, скільки він хворів, вже мало б бути. Тобто він мав виробити імуноглобуліни М на гострій інфекції. Йому 8 місяців, G може бути неінформативно. По-перше, воно може бути материнське. І ми не можемо сказати, чи йде. А от М в ньому мали бути власні, тому що М вони не виробляють. Я не можу показати садовка. І ще я хочу звернути увагу, що він отримав внутрішньовенний імуноглобулін напередодні нашої оцінки. Його тому вони можуть бути донорські. Тому, коли ми оцінюємо імунограму, ми маємо врахувати всякі анамнестичні фактори. От. І тому ми робимо йому субпопуляції лімфоцитів, яких ми бачимо, що те лімфоцити дуже низькі, і відносні, і в абсолютній кількості. Те хелпери дуже низькі, те цитотоксики дуже низькі. Ну, от, якщо норма 1400, то в ньому 8 клітиночок. В той же час Б-лімфоцити в нього є, і НК-клітини також знижені. Це класифікується як тяжкий комбінований імунодефіцит. Він так і називається тяжкий комбінований, тяжкий через те, що він, ну, прямо загрозливий життю. Єдиним способом рятувати цю дитину є трансплантація кісткового мозку. Б-лімфоцити є, але вони не працюють через те, що Б-лімфоцита має Т-лімфоцит сказати, що і як їм робити. Якщо Т-лімфоцитів немає, сказати немає кому. Як щеплений варіант буває, цей Т-мінус, Б-плюс, НК-мінус, буває як щеплений варіант, буває як 3. Судячи за аналізом, ми, в принципі, можемо не сумніватися в цьому як щеплений, тому що дівчатка не хворіли, хворіли хлопчики і помирали. Але для надійності було виконано генетичне обстеження, була знайдена мутація гену, що кодує гама-ланцюг рецептора інтерлекіну 2. Також у матері та сестри пацієнта в гетерозиготному стані знайдена. Що він за дефект рецептора інтерлекіну 2? І це антиген презентуюча клітина. Вона з'їдає антиген і потім показує Т-лімфоцитам на своїй поверхні цей антиген, після чого ці Т-лімфоцити мають почати проліферувати і добити в цій антиген-презентуючій клітині мікроб, і сказати Б-лімфоцитам почати синтезувати антитіла, і потім утворити Б-лімфоцити пам'яті, Т-лімфоцити пам'яті і так далі. Тобто іде такий досить складна схема, каскад різних взаємодій. Після того, як Т-лімфоцит проконтактував, він став розумним, але він один. Який розумний, ну, тому що він проконтактував, ну декілька. Він має почати розмножуватися і створити багато своїх різновидів, таких вже розумних, які проконтактували з антигеном. Для цього він починає синтезувати інтерлекін 2. Цей інтерлекін 2 на нього, власне, самого впливає і на всі інші клітини Т-лімфоцити. Вони мають під впливом цього сигналу почати розмножуватися. А на поверхні цієї клітини є дефект рецептора. Він не здатний сприйняти цей сигнал. Все. Він, значить, починає цей інтерлекін 2 виробляти, а назад він його не сприймає. І через те весь цей каскад не відбувається. Ну і тому, оскільки це відбувається на досить ранніх етапах клітинної відповіді, це тяжкий комбінований. Ця вся ділянка випадає. І тому такі пацієнти схильні до всіх видів мікробів, які можна придумати. До бактерій, до вірусів, до грибів, до всіх. І
Які, коли лікар має запідозрити? Ну, коли є кандидоз в дитини старше 3 місяців, яка не отримує антибіотики ротової порожнини, має запідозрити. Якщо є обтяжений сімейний аналіз, якісь проблеми, які вас непокоїть, що має лікар зробити? Питати сімейний аналіз. Тому що, ну, можливо, по-перше, мама могла не розказати сама. Не всім приємно про це згадувати, вона могла думати, що ну, це не є важливим. Оцінити перебіг БЦЖ. Ви подумали, чи не комбінований імунодефіцит, подивитися на БЦЖ, оскільки це жива вакцина, вона може дати ускладнений перебіг. Подивитися загальний аналіз крові, якщо є, подивитися ті, які є, якщо немає, зробити з формулою, оцінити, чи немає там лімфопенії. Можна зробити УЗД тимусу, це не інвазивна процедура, це не боляче, недорого відносно. А потім, якщо ці моменти вас непокоїть, то можна тоді зробити субпопуляцію лімфоцитів, і це буде більш інформативним, ніж сироваткові імуноглобуліни, тому що до року можуть зберігатися материнські, і вони нам змажуть картину. Потім, що ще обов'язково слід пам'ятати при підозрі на тяжкий комбінований імуноглобулін? Не можна переливати препарати крові. Чому це важливо? Тому що, ну, як правило, така дитина може бути в реанімації. До речі, від чого, як ви думаєте, померли, від якої інфекції померли всі його родичі? Від пневмонії, від якої етіології? Або грибково, або, скоріше за все, пневмоцизмом. Тому що, чому їх не врятували? Тому що вони поступають в лікарню з пневмонією, їм дають антибіотик, ну, це логічно. Антибіотик на пневмоцисту не діє, лікар не знає, що в нього може бути пневмоцист на пневмонії, тому що він не знає, що в нього тяжкий комбінований імунодефіцит. І тому, ну, якщо ми знаємо, ми маємо дати профілактику, так само, як при ВІЛ, маємо дати профілактику пневмоцисту на пневмонії. Чому не переливаємо? Чому не переливаємо кров? Тому що в нього, тому що коли... ми імунокомпетентна людина, коли ми переливаємо чужу кров, туди попадають чужі імунні клітини. Але наша імунна система їх знищує. Цінна кров, скажімо так, рідко переливається, але навіть плазма. У нас в плазмі є залишки клітинного детриту, донора, незначні кількості. Якщо це переливається імунокомпетентній людині, вона їх знищує. Ну, вона їх розпізнала і забрала. В такого пацієнта немає цих імунних клітин, які можуть розпізнати ці залишки чужих Т-лімфоцитів. Що можуть ці Т-лімфоцити зробити? Вони можуть прижитися в ньому. Це буде як трансплантація кісткового мозку. Але це буде трансплантація і та шиляни сумісного донора, тому що ми перевіряємо групу крові, коли переливаємо. Ми не перевіряємо, а на шиля сумісні. І, на жаль, такі ситуації переливання препаратів крові сильно погіршують стан пацієнта, тобто вони розвиваються як трансплантат проти хазяїна. Вони там розмножуються, ці невелика кількість клітиночок, і дивляться, то все чуже, ці клітини, які прижилися. І починається, ну, по типу, ну, це не аутоімунний процес, як алоімунний процес. Що можна зробити, коли дуже треба перелити? Значить, якщо це плазма, має бути використана плазма, або опромінена, в якій немає клітин, або відфільтрована, ну, через фільтри отримана. Тобто, щоб в ній не було лейкоцитів. Сама по собі плазма не є небезпечною. Небезпечними є лейкоцити, які в ній містяться в невеликій кількості. Тому використовувати переливання препаратів крові лише по життєвих показах, а єдине для переливання плазми вважається, що це ДГС-синдром. Все інше можна перелити, імуноглобулін, перелити альбуміни, перелити відмиті еритроцити, в яких зовсім теж немає лейкоцитів. Тобто не повинні до нього потрапити чужі лейкоцити, до нього мають потім потрапити лейкоцити від шиля сумісного донора, коли буде отримувати трансплантацію. І не давати препарати живих бактерій. Оскільки в таких пацієнтів може бути діарея, ну, можна дати, поправить мікрофлору. Ті живі бактерії також, навіть якими малопатогенними вони не були, вони в них можуть викликати сепсис. Тому це такі застереження, які треба пам'ятати при підозрі. Тобто, якщо ви підозрюєте, поки ви не уточнили цього стану, бажано якомога сильніше утриматися. На жаль, той хлопчик помер, але на сьогодні навіть в Україні можлива трансплантація кісткового мозку, навіть алогенна, але поки що від родича. Я не взяла слайд, але я мушу розказати, що єдина причина, чому у нас не здійснюється алогенна трансплантація кісткового мозку, це відсутність реєстру донорів.
Як тільки буде реєстр донорів, це законодавчо в нас не заборонено. І в нас є така благодійна організація, вона існує трошечки менше року чи приблизно рік, називається Український реєстр донорів кісткового мозку, де кожен бажаючий може долучитися, прошеляти, купуватися, це безкоштовно, навіть конвертик висилають додому безкоштовно, навіть наборчиком, і там навіть лежить зворотній конвертик назад. Береться букальний епітелій, вкладається в цей конвертик і надсилається. І людина активується і потім вноситься в цей реєстр, підписується добровільна згода. Може таке статися, що він ніколи нікому не знадобиться. Ну, не підійшов нікому. Це не змушує в майбутньому обов'язково стати донором. Це просто база даних. Потім, якщо раптом ви комусь підійшли, ви і я, хто-небудь, вважається, що кращим це є молодий чоловік до 45 років. Кращий донор, або жінка, яка не народжувала. Тому що жінка, яка народжувала, вона трошечки сенсибілізована вже плодом, ну і вона не розглядається як донор, який не підходить. Але якщо є два донори, то краще вибрати чоловіка. І вже після того, як буде знайдено, наприклад, донору телефонують і питають, він все ще хоче бути донором, у нього може бути безліч причин. Можливо, дівчина ашелітопувалася, зараз вона вагітна. Ну, в принципі, не хоче це робити. Тобто це нікого ні до чого не зобов'язує. Це в усьому світі є безкоштовним, ну і добровільним. Ну і вважається таким дуже почесним. Мене дуже так вразила історія, коли я почитала в Фейсбуці, як одна з наших пацієнтів написала, що нам дозволили зустрітися з нашим донором. Ну, це сталося там в якихось країнах через 3 роки дозволяють, в якихось країнах через 5 років. Тобто коли вже точно все добре. Донор не повідомляється, людина не знає, і він не знає, кому допомогти. Ну, можуть сказати так, в загальних словах, чи хочете ви бути, ви можете поцікавитися, ну цікаво, кому віддати свій дитину. Можете сказати, що це дитина там 3 років, це дорослий там. Ви тоді, але вас не знайомить з тією людиною. А потім, коли все добре, можете організувати зустріч. Ну і якщо донор погоджується, і той, хто отримав, вони зустрічаються, ну і всі плачуть. Ну, принаймні, людина може побачити, кому вона врятувала життя, тому що, як правило, більшості людей рятувати когось абстрактного не цікаво, а рятувати когось конкретного набагато цікавіше, ніж, в принципі, комусь там допоможете якимось дітям в якійсь країні. Тому це можна знайти в інтернеті, і я чого агітую, можете розповідати це різним людям, можете розповідати студентам, можна розповідати знайомим, тому що це нікого ні до чого не зобов'язує, тому що ви можете в будь-який момент, кожен може передумати. І не стати так. Наразі ця база є чи ні? Зараз немає. Вона збирається, на сьогодні протиповано 500 доларів. Казали, мені здається, що якщо 1000 буде, можна розпочинати шукати. В Фейсбуці є, так. Да. Тобто вона створюється, це створив лікар. Лікар-стоматолог створив, в якого була хвора на пластичну анемію дружина. В неї був, здається, родинний донор. Її не пересадили в Україні, тому що дорослих не роблять, ну і немає як перевірити, і вони поїхали у Польщу. І з нею все добре, але він наразі створив таку ініціативу, ну що, ну, люди добрі, ну якщо держава не може створити реєстр нормальний, вже більше 5 років існує така програма, там щось, може 100 чоловік в тій базі, то це благодійна організація. Але ми вже декілька разів зробили навіть запит. Ну там 500 чоловік, ймовірність когось знайти підходящого маленька, але коли воно стане більше 1000, можна там починати шукати. Шукати і розвивати цей напрям в нашій країні, тому що насправді наша країна платить величезні гроші для лікування за кордоном. В 5 разів більше, ніж собівартість цього лікування була б в Україні. Ну це неправильно. У нас не така багата країна, щоб ми не робили це тут. Зупинюсь на методах діагностики, переважно на скринінгу. Що ми можемо зробити? Те, що може зробити будь-який лікар. Подивитися на загальний аналіз крові. Може подивитися на стрілоткові імунопогуліни. Багато обласних лікарень робить, або багато робить комерційних лабораторій. Це аж 50, це скринінговий метод на дефіцит системи компонентів компоненту. Визначення гемоглютинінів. Це дуже цікавий метод, дуже дешевий, його ніхто не робить. Значить, це... Ну, ви знаєте, що якщо в людини там перша група крові, в неї має бути альфа-бета гемоглютинін. Якщо друга, там інші. І треба їх визначити. Пацієнтів з імунодефіцитом вони не визначаються, тому що це спонтанні імуноглобуліни М. Тобто це скринінговий метод. Якщо немає можливості зробити це, можна зробити гемоглютинін. Для них теж є діагностичні значимість.
спеціально робити не обов'язково, але можна оцінити. Наприклад, у нас є підозра, що в дитини туберкульоз. Сильна така є підозра. Ми їм робимо МАНТУ, а МАНТУ негативна. Ну, ми ніби виключаємо. В дитини з теклітиним імунодефіцитом не буде позитивної реакції МАНТУ. І тестування. І що можна зробити? Можна зробити УЗД тимусу. Після того, як на рентгені, наприклад, здалося, що якась така вузенька серединна тінь, щось там не вистачає. Навіть якщо не здалося, все одно можна зробити УЗД. А якщо ми вернемося к гемоглобіну, то фактично кожному ребенку вже определяється група крові. Так, да, але тут треба тітра приділити. Между прочим, очень многие пациенты мне говорили, знаете, у нас группа крови какая-то странная. Вот, то есть антиген определить, должны определиться два, и антиген, и антитела. Они говорят, у нас определяли, но вроде как вторая, но при этом, наверное, каждый раз медсестра думает, что испорченные реактивы. Тоже должно насторожить. Когда группа крови визначається, антиген визначається, гемоглютинін не підтверджується. Було декілька разів, я подумала, напевно, що просто очікування якісь, ну, будемо вважати, що друга. Так, я хочу звернути вашу увагу, що можна по аналізу крові побачити. Що ви тут бачите? Так, і що? Хорошо, давайте посчитаємо лімфоцитів. Лімфоцитів 5,4. 85% лімфоцитів – це буде где-то… Нейтропенія. Так. Да. Тут нейтропенія. Тобто, дійсно, тут багато лімфоцитів. Але якщо ми подивимося, лейкоцитозу немає. А якщо ми подивимося, скільки паличок і сегментів, їх 12%. І від 5-4 це буде приблизно, ну, 600, напевно, що клітин в одному мікролітрі. Все, що менше 1000 – це нейтропенія. Все, що менше 500 – це важка нейтропенія. Тому загальний аналіз крові – це… Ну, дуже допоміжно, тому що всі ці клітини є клітинами імунної системи вже. І тому моя улюблена справа – взяти карточку і її так, спочатку до кінця всі аналізи крові, які є до життя, передивитися. А в такому аналізі крові, що ми бачимо? Це одної та самої дитини, бачите, ну там, в проміжках, тому що протягом 2 тижнів зроблено. Лейкоцити 6,4, лімфоцитів всього 12%, тобто приблизно 700 в одному мікролітрі. Дитині 4 місяці має бути 2,5 тисячі. Ми можемо так послухати. Не завжди це кидається у вічі. В деяких аналізах, ну, не очевидно, хоча тут теж третина приблизно видно, що, ну, точно не 2 тисячі, тому що навіть не половина. Можна прослідкувати, що є лімфопенія. І це може бути привідом для підозри на комбінований імунодефіцит. Значить, ми можемо побачити загальну нейтропенію, ми можемо побачити лімфопенію. 4,5 тисяч має бути у віці 9 місяців, і у старших дітей і дорослих, ну, принаймні, більше тисяч. Ми навіть дітям, то якщо ми рекомендуємо їм скринувати аналіз, то все одно йде без форму. Якщо сказати, щоб йшов з формули. Ну, так, нам кажуть, може. Ні, ну, мова вже йде про те, що якщо ви підозрюєте, на що вам звернути увагу? Ну, наприклад, ви підозрюєте раптом, правильно? Ви не можете зробити субпопуляцію, бо мама каже, у мене немає грошей зараз зробити. Чи дуже це треба, чи мені кудись їхати в платну лабораторію, то ви можете зробити загальний аналіз крові з формулою, по ньому можна зорієнтуватися, приблизно. По ньому не можна встановити діагноз, але якщо ви побачите, що там повно лімфоцитів, то ви можете заспокоїтися певною мірою. Не завжди, але, ну, певне своє. Що ми можемо ще побачити? Тромбоцитопенію, зменшені розміри тромбоцитів. Це є патогномонічною ознакою синдрому Віскота-Обріча, але тромбоцитопенія, в принципі, часто асоціюється з різними видами імунодефіциту. Тобто імунодефіцит має бути підозрюваний, коли немає очевидної причини для частих повторних інфекцій. Сюди не належать діти, які відвідують організовані дитячі колективи, хворіють на ГРВІ 5-10 разів протягом року, при цьому захворювання перебігають без ускладнень і рідко потребують застосування протимікробних препаратів. Тобто, коли вам скаржиться, що ми часто хворіємо, то можете спитати, чи приходиться давати антибіотики? Без цього одужує дитина чи не одужує без антибіотиків? Чи лежали ви в лікарні? Ну і всякі такі наводящі вопроси, вплоть до того, що сказати, мені гід був, пневмонія була, отити були, або подивитися про це в карточці. Тобто є ключові діагнози, які ми шукаємо. Тому що просто часті захворювання
Ну, це така дуже абстрактна група. От. Значить, мають нас насторожити, що ці інфекції важкі, тривалі, ускладнені, різної локалізації. Тому що якщо одної локалізації, навіть пневмонії, то це може говорити про те, що щось з цим органом не так, в якому ці інфекції. Ну, щось не так в цьому місці. Якщо 16 років, тільки пневмонії трапляються. Тобто переважно різної локалізації. Мають маленький проміжок і або викликаються незвичайними збудниками. От, наприклад, в другому випадку незвичайним збудником є БЦЖ. Це незвичайний збудник нормальної людини, він інфекцію не викликає, хворого з тяжким комбінованим, навіть генералізованою інфекцією. Деякі імунодефіцити мають такі характерні неінфекційні прояви. Така важка екзема, еритродермія. Вважається, що 50% важких еритродермій асоційовані з первинним імунодефіцитом. Тобто і важка екзема, яка дуже рано дебютувала. Прямо з народження, якщо є екзема, перший місяць життя, другий місяць життя, от якщо в нас є прояви, які нагадують атопічний дерматит, це привід занепокоїтися, а що ще в комбінації з початком захворювання дітей, якимось отитами гнійними, точно привід насторожитися. Відставання у фізичному розвитку, гепатоспленомегалія може бути, ну, відповідно, геморагічний синдром наслідок тромбоцитопенії, атаксія та леангіектазія, як форма синдромної бари, деякі інші. Це мікроцефалія. Для нашої країни прямо ендемічне захворювання, яке викликається мутацією, що яка отримала назву слов'янська мутація, називається синдром Німеген. Описаний в місті Німеген в Голландії, але був описаний у слов'яни. Вважається, що це захворювання, синдром Німеген зустрічається виключно. Ну, майже виключно у слов'ян. Більшість – це Польща, Білорусь, Україна, Чехія і Словаччина. Більша кількість хворих. Порушення пігментації шкіри може бути, альбінізм при синдромі Чіліака, хіаресі, гіперпігментація. Ну, моя задача не навчити вас цим синдромом, а, власне, просто на що звернути увагу можна. І синдром Діджорджа – другий за частотою після синдрому Дауна із хромосомних аномалій. При ньому буде вада серця, може бути вада розвитку, відсутність паращитовидних залозів, відсутність тимусу. Може бути або гіпоплазія тимусу. Як правило, ставиться кардіохірургом на кардіохірургічному операції. Вони розрізають, як правило, вони видаляють тимус, щоб мати доступ до серця. Якщо вони розрізають, тимусу немає, вони, в принципі, самі відправляють на генетичне обстеження. До нас всі пацієнти вже приходять підтвердженим діагнозом. От, я не буду зачитувати обов'язкові покази, бачите, їх багато. Я тут покажу, що внизу в нас є адреса двох сайтів організації. Це Всеукраїнська організація дитячої імунології і громадська організація рідкісні імунних захворювань, які англійською мовою скорочено NGLOI, на яких написані ці покази до направлення до дитячого імунолога, які ну, майже підсумовують всі можливі варіанти. Якщо є два або навіть один із цих варіантів, вже можна направити. А він там каже, розбирається імунолог. Може знайде, може не знайде імунодефіцит, можливо, просто це співпадіння, якась є інша причина. Я до того, що не всі ці випадки будуть імунодефіцитом, але насправді імунодефіцити є набагато більше, ніж ми насправді їх діагностуємо на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу. Біля 100 пацієнтів потребують замісної терапії. Це можуть бути препарати імуноглобулінів, це С1, інгібітор С1 естерази і інтерферони різних класів. Сьогодні ми поговоримо саме про препарати імуноглобулінів, тому що надто актуальна проблема. В Вінниці, бачите, на кінець 2018 року 54 особи зареєстровано з первинними імунодефіцитами, серед них 46 дітей і 7 дорослих. З них 9 потребують замісної терапії імуноглобулінами. 6 дітей і 3 дорослих. В Україні з 1997 року діти мали можливість отримати від держави
імуноглобуліни безкоштовно. Це було постійно, інколи з перервами, але все-таки діти, держава забезпечувала дітей імуноглобулінами для введення внутрішньо. Дорослі не мали такої програми. І завдячуючи саме представникам нашої громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Оксані і Наталії, які все-таки домоглися своїм такою працею кропотливою в міністерство, що на сьогоднішній день є, ну, вона ще не працює, але вже в розробці така державна програма допомоги дорослим особам, які мають первинні імунодефіцити. І ми вже з області з Наталією Євгенівною подали потребу по дітях і дорослих для того, щоб такі пацієнти отримували безкоштовно імуноглобулін. Без них вони жити не можуть. Держава виділила нам 1 437 000 гривень на область для дорослих, для трьох осіб. А коли підвели ми такі підсумки, то це було зовсім мало. Там потрібно в 3 рази більше для 3 осіб, щоб забезпечити їх терапію на 13 місяців. А стосовно дітей, також недостатньо, але й на тому осіб. Поки не отримали ще нічого, але вже хоч є якась надія. 2 роки поспіль такі діти отримують імунотерапію за місцеві бюджетні кошти дорослі або в програмі. Львівська кафедра онкології, алергології проводила протокол, і наших 2 пацієнтів туди на протязі більше року їздили для отримання замісної терапії імунотерапії. Що ж таке імунотерапія? На сьогодні, ви бачите, 18 рік, це комплекс лікувальних втручань за допомогою компонентів імунної системи. Раніше дранік визначення 2009 року, це вид лікування, направлений на імунну систему з метою відновлення імунного гомеостату, регуляції чи тимчасового заміщення окремих її ланок. І якраз замісна терапія є варіантом цієї паліативної активізаційної терапії разом з імуностимулюючою і імуномодулюючою так званою терапією. Можливі і інші варіанти імунотерапії, як супресивна, радикальна імунотерапія. Ну, основними такими препаратами замісної терапії, я вже назвала, це є імуноглобуліни. Нормальний людський імуноглобулін для внутрішньовенного чи підшкірного введення, нативний чи рекомбінантний інгібітор цієї зрази і інтерферони різних класів. Тут якраз представлені ті імуноглобуліни, які сьогодні виграють тендер. Да? Це може бути наша вітчизняна компанія Біофарма з своїми імуноглобулінами 5% Біовен Моно, 10% Біовен, або зарубіжна програма компанія Октафарма представляє також 10-5% імуноглобуліни нормальний для внутрішньовенного введення і імуноглобулін людини нормальний для підшкірного введення. Це у нас на сьогоднішній день новинка. Ну, новинка багато, декілька років вже, але якщо держава буде забезпечувати, то це є варіантом допомоги таким пацієнтам. Що ж таке імуноглобулін для внутрішньовенного введення? Ми його розглядаємо як високоактивний біологічний препарат. Сьогодні взагалі за новою класифікацією імунотропні препарати ми називаємо імунобіологічними агентами. Він отриманий з 3 000 10 000 варіантів крові здорових донорів. В деяких випадках 100 000 здорових донорів. Має прозапальну і антизапальну дію в залежності від дози, яку ми вводимо пацієнту. Має протимікробний, імуномодулюючий, імунозамісний впливи. І здатний здійснювати віролізис, завдячуючи деякій ферментативній активності.
Що ж відбувається, коли антитіла, які в сироватці крові знаходяться, вони починають ідентифікувати, зв'язувати антигени і таким чином запускають нормальну імунну відповідь. Імунні комплекси, які також утворюються, виконують свою роль. Вони здатні рутувати під дією цих імуноглобулінів, клітини крові здатні руйнувати антиген, який був розпізнаний, індукувати систему комплементу за класичним шляхом, утворенням мембрано-атакуючого комплексу і таким чином руйнувати клітини лізіс, бактеріоліз, гемоліз і індукувати неспецифічну кілінгову активність НК-клітин, виконувати так звану антитілозалежну клітинно-посередковану токсичність. Антиідіопатичні антитіла, які входять в склад внутрішньовенного імуноглобуліну, відновлюють втрачену імунологічну толерантність до аутоантигенів. І завдячуючи такій різноманітній кількості біологічних ефектів, імуноглобуліни можуть призначатися при різних захворюваннях і з різними механізмами їх розвитку. По-перше, як засіб замісної терапії у пацієнтів з первинними імунодефіцитами, це можуть бути пацієнти з порушенням гуморального імунітету або комбіновані імунодефіцити, важкі комбіновані імунодефіцити. У пацієнтів з вторинними порушеннями при наявності гіпо, імуноглобулінемії, агамаглобулінемії або дизімуноглобулінемії. Як засіб лікування і профілактики інфекцій у пацієнтів, яким було проведено процедуру пересадки алогенного кісткового мозку, і у дітей з вродженою ВІЛ-інфекцією, багато інших варіантів. Як засіб пригнічення аутоімунної реакції та відновлення порушеної імунної толерантності до аутоантигенів, як протиалергічний засіб при важких формах токсикоалергічних реакцій, наприклад, синдром Стівенса-Джонсона, і як засіб лікування важких локальних системних імунозалежних уражень, так званих імунологічних ускладнень, це сепсис, септичний шок. Які ж імунодефіцити першочергово підлягають замісній терапії? Це, звичайно, імунодефіцити, які мають порушення антитілоутворення. Це хвороба Бруттона, це загальноваріабельний імунодефіцит, IgM-синдром. Такі пацієнти потребують постійної, пожиттєвої замісної терапії препаратами імуноглобулінів в дозі 0,4-0,6 грам на кілограм маси місяць. Маси тіла в місяць, один раз в місяць. На цьому слайді ви бачите хлопчика, який перший почав отримувати постійну замісну імунотерапію. І рік, ви бачите, 1997. Цей слайд я колись бачила у Мили Івани Чернишової і вам взяла, щоб показати. 2016. Так, я прошу вибачити. Помилка. Імуноглобуліни можуть призначатися у пацієнтів з імунодефіцитами комбінованими, важкими комбінованими імунодефіцитами. У випадку, коли вони також потрібні, як замісна терапія, при вираженому інфекційному синдромі, аутоімунному синдромі, або з метою імуносупресії у таких пацієнтів, коли виражений аутоімунний синдром, можливий варіант навіть невідкладної допомоги, коли імуноглобулін призначається в високій дозі 2 грами на кілограм маси тіла протягом 2-3 днів, а потім вже виробляється механізм тривалої імуносупресивної терапії. Який же кращий імуноглобулін?
Якому імуноглобуліну можна дати перевагу? Звичайно, це 10-відсотковий. Він забезпечує зменшення об'єму і часу інфузії без ризиків збільшення кількості побічних ефектів. Він має перевагу для дітей у важкому стані, якщо є ліміт по об'єму рідини, наприклад, при тяжких комбінованих імунодефіцитах. І в великій дозі він забезпечує імуносупресію, саме 10-відсотковий або імуномодуляцію. Чи є побічні ефекти, ви запитаєте? В літературі описано близько до 5% літературні дані. Це останні дані із монографії Мальцева Дмитрія. Він обробив цілу низку, велику низку літератури зарубіжної. Але ці побічні ефекти не специфічні, так? Вони загальні. І пов'язані виникають, з'являються негайно з початком введення. Це може бути підвищення температури, тремор, підборіддя, ознов, недомагання, підвищена чутливість в місці введення імуноглобуліну. І вони обумовлені порушенням швидкості введення препарату або введення препарату в великих дозах. Потрібно обов'язково зменшити частоту крапель, тобто повільніше вводити препарат, або припинити введення і через деякий час його можна продовжити. Існує такий міф, що імуноглобуліни викликають анафілаксію. Ні, не викликають. Знов-таки описані декілька випадків анафілаксії у світі для введення імуноглобулінів. Але потім при вивченні цих випадків було доведено, що імуноглобулін вводився неправильно, порушено був один із протипоказів, вони вводилися пацієнтам з селективним дефіцитом імуноглобулін. А це протипоказ введення імуноглобулін. Якщо в сироватці крові визначається хоч невелика кількість імуноглобулін, в принципі, імуноглобуліни внутрішньовенно можна введити. Тут знов-таки в світовій практиці найбільше побічних ефектів при замісній імунотерапії фіксують при спробах зміни препарату. Я вам хочу представити наших вінницьких пацієнтів, які потребують замісної терапії імуноглобулінами. Це дуже відома у нас сім'я, тому що мама тут в залі, вона представник організації громадської. Два хлопчики мають хворобу Брутона. Я нагадаю, що це таке, це їх щеплена агамоглобулінемія, яка обумовлена мутаціями в цитоплазматичній тирозинкіназі лімфоцитів, що призводить до порушення синтезу імуноглобулінів. Можливий ферментативний блок на рівні формування ранніх лімфоцитів. І таким чином, знов-таки, йде, розвивається гіпо- або агамоглобулінемія. У нас таких 4 пацієнти. Один дорослий, два дорослих на сьогодні і двоє дітей, але одна дитина через півроку вже досягає 18 років і, знов-таки, йде в доросле життя. Бачите, як актуально зараз мати нам можливість проводити їм замісну імунотерапію імуноглобулінами. У таких дітей різко знижена опірність до стафілококів, пневмококів, менінгококів. Починається захворювання з раннього віку, з 6-8 місяців, тоді, коли більші завжди батьків мати відлучає дитину від материнського молока і дитина незахищена, і ми бачимо вже наявні симптоми. Клінічно це бронхолегеневі інфекції, бронхоектази, бронхіти, бронхоектатична хвороба, пневмонії, абсцеси, кон'юнктивіти, отити, синтити, гніни, артрит, аутоімунна патологія, можливі і менінгіти, сепсис, як і хронічні ускладнення. І типовим є феномен множинних епізодів і схильність до генералізації процесу. Діагностичне значення має зниження рівня імуноглобуліну сироватці крові менше 2, при нормі 6 грам на літр. Це у дорослих, а у дітей
на першому році життя менше одного. От наші пацієнти, які дружно отримують, вливають кров, імуноглобуліни їм, і така терапія має бути пожитцілою. Слідучий імунодефіцит – це загальний варіабільний імунодефіцит, це генетично детермінована група дефектів імунної системи, що характеризується гіпогамоглобулінемією з дефіцитом щонайменше двох класів імуноглобулінів, переважно імуноглобулінів G, A або M, при нормальній або зниженій кількості B-лімфоцитів. У нас один такий пацієнт в важкому стані. Ця хвороба подібна до Брутона, але може проявляється пізніше, може бути декілька рівнів маніфестації. От вона в нього була зафіксована як маніфестація 28 років, хоча він хворів з дитинства і дуже багато різних діагнозів йому виставлялося. Можуть бути хвороби ЧКТ, можуть розвиватися випадки важких ентеровірусних полірадикулоневритів і поствакцинального поліомієліту, артрити, агранулоцитоз. Такі пацієнти у 30% випадків мають явище малабсорбції з частим порушенням смоктування В12, наявність ламбліозу, непереносимість лактози, аномалії барсинок тонкої кишки і розвиток аутоімунної патології. І ці процеси, клінічні прояви у нашого пацієнта присутні. І він на протязі, на жаль, 2 років отримував внутрішньовенну імунотерапію і імуноглобулінами внутрішньовенними. В перший рік він мав такий бажаний ефект. І клінічний, і лабораторні показники покращилися. Навіть імуноглобулін нормалізувався. Але враховуючи те, що він не отримував замісну терапію, дуже багато років в нього сформувалася патологія, зовсім гарного ефекту ми не отримали. Він почав відмічати, що біоверт йому вже не допомагає. Його перевели на Оптофарм. Міська рада виділяє гроші, і він щомісяць має 10 флаконів імуноглобулінів. На цій терапії йому трошки краще стало. От якщо це буде добре, ми хочемо його спробувати перевести на підшкірний нормальний імуноглобулін гаманорм. Він містить антитіла, що присутні у нормальній популяції. В нормальній популяції отримують з пулі плазми не менше 1000 донорів. Він розподіляється на підкласи, ви бачите, так як у нормальних людей, тобто здорових людей. І доза досягається при введенні на 4-6 день доза імуноглобулінів норми. Ну, я не можу сказати, хороший, не хороший імуноглобулін. Будемо, якщо буде, він будемо пробувати. І в заключення хочу сказати, що замісна імунотерапія є потужний засіб лікування і профілактики первинних імунодефіцитів у дітей і дорослих. І адекватна і своєчасна терапія замісна в поєднанні з іншими методами патогенетичної симптоматичної імунотерапії – це є запорука здоров'я наших. Не особо вдаваться в подробності, дати у вас невідомі з одної сторони. З другої сторони, проясніть просто для вашого, ну, скажімо так, лучшого розуміння основні принципи, які нам необхідно соблюдати, коли ми намагаємося імунізувати
тех лиц, которые имеют какую-либо степень иммуносупрессии в зависимости от различных факторов, ну, конечно же, в целом на это, кто я есть, Ольга Брониславовна меня уже представила. Конфликта интересов у меня тоже здесь нет. Посему переходим к первому вопросу. И вопрос этот, о чем, собственно говоря, я хочу поговорить и какие вопросы основные я хочу прояснить. То есть вопросы, которые очень часто задают, собственно говоря, вопросы, по поводу которых иногда ко мне направляют, опять же, семейные доктора. Вопросы, которые звучат следующим образом. Может быть, там задним рядом не видно. Вакцинировать часто болеющих детей нужно с осторожностью. Вакцинировать детей с иммунодефицитными состояниями нельзя или можно. При наличии иммунокомпрометированного ребенка вакцинировать окружающих нужно вдумчиво, то бишь имеется в виду тех людей, которые с ним проживают, да, постоянно контактируют. Детям с иммунодефицитным состоянием нельзя вводить трехкомпонентные вакцины, так как они перегружают иммунную систему. То есть основные такие наиболее частые вопросы, которые задают не только студенты, но и уже практикующие доктора. И будем пытаться кое-что на них ответить. Итак, основная концепция вакцинации, собственно говоря, да, то есть это представление иммунной системе какого-либо антигена. Антигена, части антигена, что-то похожего на антиген, который вызывает это заболевание, или что-либо другое для того, чтобы выработать активный иммунный ответ. В ответ на это. Первое утверждение. Сформировавшиеся в ответ на вакцину антитела защищают организм от патогена. Правда это или неправда, как вы считаете? Или частично правда? Действительно, это частично правда, ну, или частично верно, частично неверно, потому что, во-первых, конечно, есть антигены, на которые формируется преимущественно специфический клеточный ответ, да, то есть, и, собственно говоря, основные механизмы иммунного ответа, они хоть и затрагивают каким-то образом антителообразование, однако все равно активный иммунитет в основном клеточный. Ну, например, это тот же самый туберкулез и вакцина БЦЖ. Если вы помните, мы практически никогда не определяем никакие антитела к микобактериям, да, пытаемся искать что-то другое. Антитела – белковые субстанции, которые сами по себе имеют определенную продолжительность существования. То бишь, если мы будем говорить о том, что то, что сформировалось в ответ на введение вакцины, будет каким-то образом защищать, причем длительно защищать, это, опять же, частично неправда. Длительность постиммунизационного иммунитета для разных вакцин разная. Далеко не всегда эти данные по разным авторам они коррелируют, да, и по разным вакцинам также. Однако от 2 до 10, 12 и более лет может длиться поствакцинный иммунитет. А вот длительность иммунной памяти, в зависимости от того, стерильная, не стерильная она, может быть от нескольких лет до 15 лет. Соответственно, вы видите, что более длительно, наверное, все-таки, да, нас защищает та иммунная память, которая позволяет быстрее нашей иммунной системе реагировать на попадание патогена в натуральных условиях. Утверждение номер два. При наличии иммунокомпрометированного ребенка вакцинировать окружающих нужно вдумчиво. Да? То есть я этот вопрос задавал. Как вы считаете, вдумчиво или не вдумчиво? Нет, нет, голосование интерактивно, нужно было посмотреть. В большинстве случаев верно, да? В большинстве случаев верно. Почему? Потому как... Тут получается так, что не видно. Потому как, собственно говоря, вся вакцинация окружения человека, который имеет иммунодефицитное состояние, в частности, первичное иммунодефицитное состояние, она делится на различные группы, да, в зависимости от того, какую вакцину мы хотим вводить и представляет она, собственно говоря, угрозу или не представляет. Например, лица, проживающие вместе с пациентом возрастом старше 6 месяцев, должны ежегодно быть вакцинированы от гриппа. Да? Почему, собственно говоря, от гриппа? Да? Потому что возможны такие вещи, как присоединение стафилококковой флоры, стафилококкуса ауреус, что в частности, я потом там покажу данные, может вызывать достаточно более серьезные проблемы у этих пациентов. Возраст от 2 до 49 лет, исключение то, что называется острым или тяжелым комбинированным иммунодефицитным состоянием. Если вводится живая аттенуированная вакцина, контакт с пациентом иммунодефицитным состоянием такому члену семьи запрещен на протяжении, в основном, да, прописано в инструкциях,
7, иногда 10 дней. Живые вакцины, которые абсолютно безопасно можно вводить окружающим пациента с иммунодефицитным состоянием, КПК, ротавирус, ветряная оспа, ну, как бы ветряная оспа у нас рекомендованная, да, ну, то есть не обязательная вакцина. Дети, получающие ротавирусную вакцину, могут выделять с мочой возбудителя на протяжении до 4 недель, но случаи заболевания достаточно редки. И теоретически, как бы, учитывая, что эти случаи они описаны, некоторые инструкции, некоторые руководства, опять же, европейские рекомендуют, да, лицам, ну, в основном это, конечно, старшим лицам, да, с тяжелым иммунодефицитным состоянием не контактировать с памперсом ребенка, который вакцинирован этой вакциной на протяжении вот этого же периода. Значит, опять же, касательно живых вакцин, да, то есть ОПВ не должна использоваться. Почему? Потому что были случаи, которые, в общем-то, описаны в достаточно серьезных европейских журналах. Вот это New England Journal of Medicine, один из наиболее значимых и весомых журналов в медицине мировой, которые мы имеем, да, и случай 44-летней женщины с вариабельным иммунодефицитом, у которой развился паралитический полиомиелит, вакцино-ассоциированный паралитический полиомиелит после того, как ее ребенок получил, собственно говоря, оральную полиовакцину. Пациенты с иммунодефицитным состоянием должны ограничить контакт с лицами с кожными проявлениями после вакцинации, опять же, то есть вакцинации от герпес зостер до момента их исчезновения. Значит, вот, ну, оно тут совсем как-то нечетко, я думал, что оно будет четче, но ладно. Значит, табличка, которая, в принципе, показывает все возможные, да, ассоциации, да, между основными вакцинами, которые существуют, да, и теми лицами, которые живут с иммунокомпрометированными пациентами. Значит, что касается вакцинирования самих пациентов, вакцинации самих пациентов с иммунодефицитными состояниями. Первая вещь, на которую хочу обратить ваше внимание, это так называемая вакцинация путешествующих, да, то есть ребенок или не ребенок куда-то собирается ехать, да, и нормальные, адекватные люди, они понимают, что далеко не всегда те патогены, с которым этот человек может проконтактировать где-нибудь в какой-нибудь экзотической стране по типу Таиланда или там Сьерра-Леоне и прочих, да, стран, они далеко не всегда являются теми патогенами, которым готова наша иммунная система и которым готова иммунная память. Да, учитывая, что человек иммунокомпрометирован, соответственно, таких людей рекомендуют, да, при подобных путешествиях вакцинировать. Первая вещь. У пациентов с выраженной иммуносупрессией противопоказанными являются только живые аттенуированные вакцины. Например, там желтая лихорадка, yellow fever, да, которая, в общем-то, иногда распространена в некоторых азиатских и африканских странах, и у них является обязательной, кстати, в плане вакцинации. Это вещь, которую нельзя делать таким пациентам. Дальше. Ветряная оспа. Например, Варилекс, то есть у нас есть эта вакцина клаксовская. Вакцина должна вводиться иммунокомпетентным лицам без анамнеза ветряной оспы, как минимум за 4 и более недель до начала иммуносупрессивной терапии, если такая необходима. То есть это в основном касается, конечно, не детей. Двухдозный график рекомендован у лиц старше 13 лет с интервалом более 4 недель и до 12 лет с интервалом более 3 месяцев. Вакцина не должна назначаться пациентам с выраженной иммуносупрессией. Следующие группы должны получать вакцину 2 дозы с интервалом 3 месяца, ВИЧ без выраженной иммуносупрессии и первичные иммунодефициты без дефекта клеточного иммунитета, потому как реакция в основном идет, опять же, как я упоминал ранее, да, то есть относится к тем вакцинам, на которые в основном реагирует клеточный иммунитет. Вакцина против гриппа, да, опять же, это вакцина, с которой мы достаточно часто сталкиваемся и по которой иногда есть определенные вопросы со стороны семейных врачей. Живая вакцина противопоказана пациентам с выраженной иммуносупрессией. Вакцина противопоказана во всех иных случаях, кроме тех, когда ответ на вакцину, скорее всего, будет слабо выражен. Например, когда идет интенсивная химиотерапия и прочие вещи. В остальных случаях не противопоказано, да, то есть когда есть слабая или средняя степень иммуносупрессии. Вакцинация лиц с первичными иммунодефицитными состояниями. По классификации, да, то есть системы комплимента, все рутинные вакцины, то есть те, которые по графику у нас применяются, они в принципе показаны.
При дефицитах фагоцитарного звена все инактивированные вакцины согласно графику опять же применяются, особенно вакцина против гриппа, вот это тот стафилококкус ауреус, да, присоединение вторичной флоры при гриппе, которая возможна. И вот слайд, который показывает, насколько часто выражены грипп, да, и бактериальные коинфекции среди детей с ассоциированные с гриппом смертью. Это Соединенные Штаты, 2004-2007 год, популяционное исследование. Вы видите, что в достаточно большом случае у таких пациентов, в проценте, да, то есть у таких пациентов возникают ассоциации между бактериальными коинфекциями и, собственно говоря, гриппом. При этом живые бактериальные вакцины, например, БЦЖ, не должны применяться. Живые вирусные вакцины применяются при всех дефектах, кроме дефекты адгезии лейкоцитов и синдрома Чедиака-Хигаши. Малые дефициты иммуноглобулинов, то есть когда нет значительного дефекта, когда нет выраженных нарушений, например, дефицит иммуноглобулина A, пациенты должны получать все рутинные вакцины, кроме оральной полиовакцины. Кроме этого, иногда в мировой литературе и в тех рекомендациях, которые есть, например, там CDC, то есть значит, центра вакцинации, мониторинг ответа на эти вакцины в случае пациентов с такими нарушениями в системе антителообразования может служить косвенным признаком эффективности терапии, если таким пациентам делается заместительная терапия. Значит, большие дефициты иммуноглобулина. Все инактивированные вакцины, кроме гриппа, не применяются рутинно. Что значит не применяются рутинно? То есть это не значит абсолютно, что такой ребенок, да, он не должен быть вакцинирован. Имеется в виду, что в случае каждой вакцинации, то есть каждой вакцины, необходимо рассматривать, да, целесообразность введения подобной вакцины, существующие показания и противопоказания, взвешивая пользу и риск. Но рутинно, да, то есть так как оно идет вот по графику, вакцинация не рекомендуется. Инактивированная вакцина против гриппа может быть применена в случае подобных поражений. Кроме этого, инактивированные вакцины могут быть применены, опять же, то есть так как я говорил раньше, как часть оценки, да, то есть иммунного статуса в, собственно говоря, иммунного ответа, да, до заместительной терапии с тем, чтобы смотреть, каким образом иммунная система реагирует, конечно же, взвешивая все параметры иммунограммы и прочих вещей. Живые вакцины у таких пациентов не применяются. Комбинированные первичные иммунодефициты, инактивированные вакцины по графику не применяются. Возможно, опять же, их применение как части оценки иммунного ответа. При применении заместительной терапии в этом случае не применяются вообще во время заместительной терапии. Перед применением вакцин, вот есть особенность при синдроме Ди-Джорджа, необходимо обследование, оценка ответа на метагены, КПК и вакцина от ветряной оспы. Видите показатели клеточного звена иммунитета, при которых, в общем-то, разрешена вакцинация этими вакцинами. Все живые вакцины противопоказаны при количестве CD-клеток меньше 500 в миллиметре кубическом, при других комбинированных иммунодефицитах, например, с похожими CD3 Т-лимфоцитными количествами при синдроме Вискотта-Олдрича и при лимфопролиферативных заболеваниях, ассоциированных с X-хромосомой. Вакцинация лиц, опять же, здесь уже лучше видно, да, с первичными и приобретенными вторичными иммунодефицитными состояниями. Вот что нам говорит CDC, это табличка от 2011 года, однако, тем не менее, она все равно актуальна. Для чего я ее сюда поставил? Для того, чтобы вы понимали, что, вот, например, пациенты с дефицитом гуморального звена, да, то есть те вакцины, которые абсолютно противопоказаны, те вакцины, которые рекомендованы, учитывая пользу риск, вы видите, вот эта четвертая колонка, да, то есть их достаточно, и вакцины, которые могут быть более или менее эффективны в зависимости от того, какая это вакцина и какие параметры иммунного ответа в данном случае у пациента есть. То же самое по
Т-клеточным иммунодефицитом в системе комплимента и фагоцитарным иммунодефицитным состоянием. Итак, возвращаюсь к тем же самым вопросам. Нужно ли с осторожностью вакцинировать часто болеющих детей? Далеко не всегда, потому что часто болеющий ребенок, как вот правильно говорила коллега, то есть это абсолютно какое-то, ну, из практики, да, абсолютно такая ширмочка, да, за которой очень часто семейные врачи прикрывают все что угодно, потому что у них часто болеющий ребенок, это и тот ребенок, который, в принципе, болеет часто какими-то острыми респираторными заболеваниями, когда он только пошел в садик, и при этом выскакивает без каких-либо антибиотиков и прочих вещей за 3-5 дней и уже снова ходит в садик. Да? И тот ребенок, у которого есть и какие-то пиогенные инфекции, и различные локализации, то пневмония, то какие-то пилонефриты и тому подобное, все это в их понимании часто болеющий ребенок. Поэтому нужно разграничивать и не говорить о том, что если ребенок часто болеет, значит, пожалуйста, сразу же идите к иммунологу, пусть он разбирается, может быть, вам все это противопоказано. На самом деле это не всегда так. Нужно ли вакцинировать детей, можно или нет вакцинировать детей с иммунодефицитными состояниями? Как вы уже, наверное, видели, да, поняли, то есть этих детей мало того, что можно вакцинировать, да, очень часто этих детей и нужно вакцинировать, потому как все те персистирующие, да, инфекции, про которые буду говорить Лидия Николаевна, да, часть из них, конечно же, те инфекции, которые можно предупредить, да, то есть с помощью вакцинопрофилактики. При наличии иммунокомпрометированного ребенка вакцинировать окружающих нужно вдумчиво, да, вдумчиво, потому что далеко не всегда все вакцины, собственно говоря, можно применять, если подобный ребенок есть в окружении. И можно ли вводить, на этом я вопросе не останавливался, трехкомпонентные вакцины, так как они перегружают иммунную систему, тоже опять же, да, ребенок с иммунодефицитным нарушением, а может быть не вводить там несколько компонентные вакцины, потому что они там что-то перегружают. На самом деле ответ простой, никаких противопоказаний здесь нет, потому как каждый день наша иммунная система контактирует с огромнейшим количеством различных антигенов, часть из которых являются патогенными, но часть из которых и не являются патогенными, и поэтому лишний, скажем так, там прямо такой же огромный иммунный ответ на трехкомпонентную или двухкомпонентную вакцину в большинстве случаев для нашей иммунной системы не представляет абсолютно никакой угрозы. Спасибо вам за внимание. Що вам говорити стосовно первинних імунодефіцитів. І я написала ось такі імунодефіцити, наскільки це серйозно. Це питання і для вас, і це питання для мене, тому що буквально вчора на парах я запитувала своїх студентів, що як вони вважають, первинні імунодефіцити це є проблемою чи не є проблемою. І студенти, і фактично лікарі, з якими я працюю, це сімейні лікарі, вони вважають, що первинні імунодефіцити – це настільки рідкісна патологія, що не потрібно заморачуватись, є набагато частіші клінічні там нозології, аби з ними розібратись. Ну, це звучить для мене так, я імунодефіцит не знаю, знати не хочу. Дійсно, чи це так? З однієї сторони є дві сторони медалі. Так, імунодефіцити, я вважаю, що на щастя, що це рідкісна патологія. І, в принципі, в середньому, десь, якщо рахувати імунодефіцити, ті, які зустрічаються дуже часто, дуже рідко, в середньому це одна дитина на 10 тисяч новонароджених дітей, доктора. Але є інша сторона медалі. Для того, щоб сказати 9999 дітям, що у нас, у вас немає імунодефіциту, ваша дитина розвивається згідно там вікових критичних періодів. Не чіпайте її. Нехай розвивається, нехай зростає нормально. А одній дитині сказати СОС, що я підозрюю у вас імунодефіцит, для цього що потрібно знати? Як мінімум клініку первинних імунодефіцитів, щоб ви могли на цьому етапі його запідозрити.
І сьогодні ми з вами будемо говорити про синдром гіперпродукції імуноглобуліну. І я хочу вам дати витяжку таку з Біблії синоїдального перекладу. Я тащу сатана от від самостводні, поразил Іова проказою лютою, от подошви ноги його по самій темі його. І взяла собі черепицю, щоб скабліть себе їй. Тобто, є персонаж Іова, якого сатана наділив дуже важкою недугою. В ньому були вражені шкірні покриви з обличчя до кінчика пальців. І щоб полегшити собі стан, він себе поливав, посипав пеплом. Крім того, сатана наділив його тим, що в нього там згоріла хата, в нього відмовилась дружина, його зрадили друзі. Ось такий був біблійський герой. І коли в 1966 році американський педіатр Старкі Девіс опублікував в журналі «Ланцет» два клінічних випадки, які представили дві дівчинки у Висаві, які мали тотальне ураження шкіри, які супроводжувались холодними абсцесами. І він, будучи людиною дуже грамотною, він був атеїстом, він мав відчуття гумору, і він називав, використав цей епонімічний термін «Іова», і назвав цей синдром «Іова», або якщо ви можете там перекладати з англійської літератури, синдром «Джова». Через 6 років, знову ж таки, американський педіатр, а не жінка, описує два хлопчика, які мали тотожну клінічну картину, але ще додавали, що в них були певні фенотипічні характерні риси обличчя, і це все спостерігалось на тлі надто високого рівня імуноглобуліну І, який на той час вже був відкритий, і його визначали. Але вона, власне, як істинна жінка, вона хотіла закарбувати своє ім'я в історії медицини, і вона назвала цей синдром власним ім'ям – синдром Баклі. Тобто цей синдром має декілька нас. І коли в 1974 році доктор медицини, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки, Хіль, він сказав, описав, що ці всі синдроми, які були описані під різними іменами, це одне і те ж захворювання, яке характеризує там первинний імунодефіцит, який супроводжується надмірною продукцією імуноглобуліну І. В англоязичній літературі обов'язково вказують тип успадкування. Він може бути як аутосомно домінантний, тобто дитина отримує копію мутованого гену від одного з батьків, так і аутосомно рецесивним, коли дитина отримує дві копії мутованого гена від обох батьків. Але як при аутосомно рецесивному, так і при аутосомно домінантному типі успадкування спостерігається мутація в гені STAT3. Тобто, що це такі генники, які приводять до такої різнобічної клінічної симптоматики. Ген, який в першу чергу відповідає за передачу певних сигналів, тобто сигналів, з допомогою яких дитина спілкується між собою, відрізняє своє від чужого. Він регулює мієлопоез, остеопоез, він генерує Т-хелпер 17-го типу. Це той клон клітин, який відповідає за про антибактеріальний імунітет, протигрибковий імунітет. Тому у цих пацієнтів буде ведуча клінічна симптоматика, це бактеріальні, наприклад, грибкові інфекції. Крім того, спостерігається надто великий вплив інтерлікіну 4 на Б-лімфоцити, не регулюється дія Б-лімфоцитів інтерлікіном 10, і Б-лімфоцити починають продукувати в аномально високих кількостях імуноглобулін І, які визначають. Доктора, сьогодні вже говорила наша колега, про чудову першу доповідь, що поки поставлять дітям діагноз певного первинного імунодефіциту може пройти не один рік. І діти проходять дуже довгий, дуже тернистий шлях. Це круги ада, я би вам назвала, поки поставлять цей діагноз. Наприклад, підліток, якому поставлять діагноз імунодефіциту, про який я говорю, 95% – це перший діагноз, який озвучують, коли народжується дитина і через 2-3 тижні з'являється ураження шкіри, який діагноз ставлять. Що ми вже вивчили другий раз? Атопічний дерматит. Ставиться безапеляційно цей діагноз і призначають таким дітям пошук алергенів, всівозможних, і щось там знаходять. Сумасшедші дієти, мама нічого не їсть, якщо кормить груддю, дитина підростає, теж нічого не їсть, ефекту ніякого абсолютно немає. Але пошук триває все-таки алергенів. Потім приєднуються інфекції, але інфекції гарно піддаються на перших етапах лікування. Приєднуються абсцеси холодні, консультація хірурга, мікози, консультація дерматолога. У таких дітей можуть навіть без травм можуть бути патологічні переломи за рахунок низької щільності кісткової тканини.
травматологи. Тобто, оскільки спеціалістів ці пацієнти обходять доктора. І фактично це лише початок. І потім все-таки батьків насторажує, можливо, не лікарів, а батьків все-таки рецидивуючи пневмонії, в подальшому часу пневмонії, які закінчуються пневмоцелі, формування, вони являються причиною смерті для більшості пацієнтів з цим синдромом. Але все-таки, якщо потрапиться якийсь розумний лікар або мама досить часто є цим ініціатором, що потрібна консультація все-таки імунолога, що з дитиною не так. І імунолог почне займатися своїми прямими обов'язками, а не тими обов'язками, які навантажують їм батьки. Да? Підніміть імунітет дитині, щоб він був саме імунітетом цих дітей. Яка полазить вверх-вниз, оце займаються батьки. Імунолог почне розбиратися. І в першу чергу він бачить, на основі чого можна поставити цей діагноз. Фактично, синдром жопа має дуже різноманітну клінічну картину. І на основі цієї різноманітної клінічної картини, якщо ви її будете знати, ви можете запідозрити досить рано цей діагноз, а не чекати 10, 15, 14 років. Це аномально високий рівень імуноглобуліну І. Це ураження шкіри тотальне, але на відміну від атопічного дерматиту, воно розпочинається дуже рано. Це друга, третя, четвертий тиждень після народження. Це для атопічного дерматиту не характерно. Це холодні абсцеси, рецидивуючі пневмонії. Крім того, доктора, еозінофілія у пацієнтів, які мають аутосомну домінантний тип успадкування, описано характерні риси обличчя. Вони важкі. Вони, в них випуклий лоб, в них запавші зіниці, в них широка носова перетинка. Фактично, і у 70% людей може бути часто спостерігається другий ряд зубів. Затримка випадіння молочних зубів. Фактично, цикл формування зубів може бути порушений у цих дітей і при закладці зубів, і при випадінні молочних зубів, і при формуванні постійних зубів. Ну, дуже часто буває карієс, дуже часто буває аномалії привкусу тощо. У пацієнтів, які, ну це хлопчик, якому поставили діагноз наші лікарі в Харкові, я вам демонструю, бачите лоб, зіниці тут закриті, і рентгенограма його нижньої і верхньої щелепи. При аутосомно-домінантному типі успадкування, рецесивному, вибачте, клініка дещо відрізняється. Там може не бути таких рис обличчя, не буває, там не буває порушення скелету кісткового і зубного, там не буває, не утворюється пневмоцелі. Але перебіг дуже важкий при аутосомно-рецесивному типі успадкування. Там настільки важкі інфекції бактеріальні і досить часто вірусні інфекції, герпес зостер. Вірус простого герпеса дуже часто контагіозний малюск. Ви бачите, так? Хлопчик, який уражений контагіозним малюском. Ми бачили таких дітей, і ми знаємо, що контагіозний малюск у імуно нескомпрометованих осіб сам розрішається, потрібно час для того, щоб власна імунна система з цим справилась. Але у імуноскомпрометованих осіб, у діток з імунодефіцитами, він набуває такого страшного аномального перебігу. І фактично вірус, який викликає, да, контагіозний малюск, він розмножується лише в плоскому епітелії. Він не йде всередину, не буває віремії. Але у цих пацієнтів ураження шкіри надто велике, тотальне, і залишає після себе страшні деформуючі рубці, які уродують цю дитину. І фактично перебіг аутосомно-рецесивний вважається більш важким, ніж перебіг при аутосомно-домінантному типові успадкування. Імунолог обов'язково проводить диференційну діагностику з тими імунодефіцитами, які мають хоч трошечки схожу клінічну картину, є різні синдроми, це може бути і Скотта-Олдріч, у мене фатальний імунодефіцит, загальноваріабельний імунодефіцит. Це вже вам сьогодні говорилося. Але фактично вперше, що припадає лікарям, це шалена думка, це атопічний дерматит, і мені це близько, тому що я лікар-алерголог, я просто хочу вам нагадати, що атопічний дерматит має свої особливості. І ви пам'ятаєте, що шкіра хворих з атопічним дерматитом, вона дирява, така дирчаста, легко проникна для тригерів, для алергенів різноманітних. Ну, це пов'язано з тим, що у таких дітей відсутній структурний білок, лорикрин і філагрин. Це приводить до такої клінічної симптоматики, тому що через цю шкіру ще дуже легко виходить, спостерігається трансепідермальна втрата
влоги. Шкіра висихає, так? Взагалі шкіри і нервові закінчення, так? Вони зливаються, вони зливаються в екстазі, вони приводять до такої клінічної картини, що це супроводжується вираженим свербежем. Атопічний дерматит, доктора, не є його причиною ні харчова алергія в 70% випадків, ні дисбактеріоз, що там ще шукають, да? УЗІ, треба зробити печень жовчевиводящих путей, треба зробити копрограму, треба все-все знайти, це все не потрібно робити. Знову пам'ятаю, що діагноз атопічного дерматиту – це діагноз сугубо клінічний. І якщо ви знаєте критерії, я вам їх давала, більшості, да, ваші студенти, великі і малі, ви складаєте 3 плюс 3 і у вас виходить 6, і у вас поставлений, підтверджений діагноз атопічного дерматиту. І тому всі ці дієти, всі ці аналізи, які призначаються цим пацієнтам, не призначатись не повинні. Годуйте дітей, годуйте лікарів, тому що дуже жалко, коли ця дитина насиде і вона хоче з'їсти, мама б'є по руках і каже, не можна. Можна, доктора, і потрібно. І вертаємось ми до синдрому Іова. Фактично лікування, вже про це говорили, це симптоматичне лікування. Чому дуже важливо, от, щоб сімейні лікарі були обізнані з синдромом? Тому що 85% імунодефіцитів діагностується не своєчасно. Своєчасно поставлений діагноз в медицині будь-який. Да? Це саме короткий шлях до якості, високої якості життя, а в певної кількості людей взагалі до життя. Тому виявляти потрібно своєчасно. І при адекватному лікуванні запитують, які фактично прогнози у таких дітей. Прогноз завжди при імунодефіцитах ставиться дуже, дається дуже обережний, але діти при правильному лікуванні адекватному, вони доживають до 20-30-річного віку. І є один пацієнт з гіпер-ІГІ-синдромом, якому на сьогоднішній день 58 років, доктора. І це вселяє, в принципі, в нас досить велику надію. І згідно з сучасним трактуванням Біблії, все-таки Бог змилостивився над цим Іовою і подарував йому зцілення. Ну, на сьогоднішній день зцілень ми не зустрічаємо від первинних імунодефіцитів, але чому в ній медицина не стоїть на місці? Ми рухаємось вперед, і, можливо, колись ви будете говорити з пацієнтом, що шанси у вас на видуження дуже великі. Я дякую вам. Що персистуючі інфекції – це, як правило, прояв набутого імунодефіциту вторинного, але є у нас одна із нозологій, яка буде якраз… Я не буду зупинятися на первинних, на визначеннях первинного імунодефіциту. Єдине, що хочу сказати, що до первинних імунодефіцитних станів відносять лише випадки стійкового порушення кінцевої ефекторної функції пошкодженої лапки, що буде підтверджено лабораторними дослідженнями. Тобто в одному якомусь дослідженні ми не можемо з певністю сказати, чи є це імунодефіцит. Клінічні ознаки імунодефіциту, все-таки ж хочу нагадати, це, по-перше, рецидивуючі інфекції, це хвороби матері під час вагітності, це затримка росту, хронічна діарея і обтяжений сімейний анамнез. Що ж таке рецидивуючі інфекції? Рецидивуючі інфекції – це інфекції, які два випадки серйозної, чи один випадок серйозної і один випадок несерйозної інфекції, яка відбувалася за рік. Інфекції, які викликані нетиповими організмами, наприклад, аспергіла чи пневмоциста, незвичайні локалізації, наприклад, абсцес печінки чи остеоміеліт, хронічні інфекції, рецидивуючий синусит, структурні пошкодження, наприклад, бронхоектази внаслідок перенесених пневмоній, інші підозрілі симптоми. Що таке серйозна інфекція? Серйозна інфекція – це та інфекція, яка потребує стаціонарного лікування і, як правило, призначення парентеральних антибіотиків. Несерйозна інфекція
інфекція – це та, яка теж є ознаки інфекційного враження, але стаціонарного лікування не потребує і може застосовувати, і може проводитись лікування пероральними препаратами. Є деякі загальні ознаки, які характерні для певних імунодефіцитів. Ми говоримо, що найчастіше діагностуємо вроджений імунодефіцит, коли дитина там, у нас відноситься до категорії часто хворіючих, має якісь інфекційні ускладнення, але для деяких імунодефіцитів характерні свої особливі ознаки. Наприклад, висипка чи атипова екзема. Це буде характерно для синдрому Піскота-Олдриджа, для синдрому Джова, про те, що розказувала тільки Ірина Володимирівна, для синдрому Омена. Гепатоспленомегалія буде характерна для загальноваріабельного імунодефіциту, для синдрому Омена. Хронічна діарея, важкий комбінований імунодефіцит, синдром імунної дегрануляції, поліендокринопатії та ентеропатії, дефіциту антитіл. Хронічний остеомієліт або глибокі абсцеси буде характерним для хронічної гранулематозної хвороби. Затримка розвитку у дітей, як правило, характерна для всіх вроджених імунодефіцитів. Виразковий стоматит буде характерний при нейтропенії. І то, що на чому сьогодні я більш детально хочу зупинитись, це персистуючі інфекції. Вони переважно виникають при враженні клітину та гуморального імунітету. Персистуючі інфекції – дуже важлива проблема, і вона займає чи не провідне місце в структурі імунодефіциту. Тому що тривалий час персистуючі інфекції, вони є в організмі, але протікають безсимптомно чи малосимптомно. І від ступеню проявів може нас наштовхувати на глибину, подумати про глибину вражень імунної системи. Тут у нас от є табличка по вірусу герпесу і різних типів. Кожен з яких як буде себе проявляти, які буде давати клінічні прояви. Сьогодні ось саме вірус герпесу 4-го типу, якраз ми поговоримо про синдром Дункана, який є якраз характерним таким для первинного імунодефіциту і проявляється саме у вигляді зниження імунної відповіді на вірус Епштейна-Бар. Захворювання зустрічається не так часто, як інші імунодефіцити, вроджені, про які ми сьогодні говорили, він зустрічається з частотою 1 до 1 мільйона і розвивається у осіб тільки чоловічої статі. Як правило, проявляє себе у віці від 5 місяців до 5 років. Але спостерігалися випадки маніфестації цього захворювання в 20-річному віці і старше. Я знайшла в літературі, є описані два випадки пацієнтів, які дожили до 40-річного віку. Знову ж таки, як вже сьогодні не один раз говорилось, наука не стоїть на місці, ми розвиваємося, наука рухається вперед, і це дає шанс цим людям прожити більше і мати кращу якість життя. Причиною захворювання є генетичний дефект гену CH2D1A, який розміщений на довгому плечі X-хромосоми. Маніфестація захворювання виникає після інфікування вірусом Епштейна-Бар. Однак існують дані, що інфікування вірусом Епштейна-Бар не є обов'язковим для початку цього захворювання. У пацієнтів синдромом Дункана мутація пошкоджує цей ген, який кодує амінокислотну послідовність білка сироваткового амілоїда П, що призводить до порушення передачі активаційного сигналу на ТІНК клітини від Б-лімфоцитів. В результаті чого запущена Епштейн-Бар поліклональна активація Б-лімфоцитів буде наростати. Клінічна картина. Найчастіше і основним проявом це є інфекційний мононуклеоз. І
в цьому віці, як вже було сказано, що в віці від 5 місяців до 5 років, як найчастіше проявляється, от саме цей випадок інфекційного мононуклеозу повинен наштовхнути на думку, чи немає глибоких вражень імунної системи. Лімфома може бути приблизно у 30% випадків. Дисгамоглобулінемія також у приблизно 30% випадків. Синдром Дункана може маніфестувати з одним, двома або всіма трьома оцими клінічними станами одночасно. Як проявляється інфекційний мононуклеоз, я думаю, знаєте всі. Це збільшення лімфатичних вузлів, підвищення температури тіла, ангіна і поява атипових мононуклеарів в периферичній крові. Часто інфекційний мононуклеоз у цих пацієнтів призводить до появи обширних некрозів печінки, що і є основною причиною смерті цих пацієнтів. У частини пацієнтів в результаті поліклональної активації лімфоцити розвиваються лімфоми. Вони можуть бути як B-клітинні, так Т-клітинні, НК-клітинні лімфоми, а також інші злоякісні новоутворення. В результаті можливого витіснення B-клітинами інших розпів кровоутворення кісткового мозку розвивається так званий гемофагоцитарний синдром, який приводить до цитопенії, появи кровотеч та інфекційних ускладнень, і внаслідок чого також може спричинити смерть пацієнта. І зустрічаються явище васкуліту. Після маніфестації синдрому Дункана може відмічатися гіпогамоглобулінемія зі зниженням продукції специфічних антитіл та співвідношення дехапорів до Т-супресорів. Може відмічатися зниження проліферативної відповіді Т-клітин на активацію мітогенами та антигенами інвітро. Часто відмічається зниження Т-клітинної цитотоксичності. Як буде проводитись діагностика? Діагностика насамперед черговий раз наголошується правильно зібраний анамнез. В сімейному анамнезі наявність осіб чоловічої статі по материнській лінії, що померли від важкого захворювання, яке було спричинене вірусом Епштейна-Бар, ходжкінських чи неходжкінських лімфом, а також апластичної анемії або імунодефіциту, який був виник після перенесення даної інфекції. Обов'язково потрібно провести генетичне дослідження, от виявлення саме цього мутованого гену SH2D1A і відсутність чи зниження експресії сироваткого амілоїда П. Лікування, це, як правило, проводиться внутрішньовенними імуноглобулінами, ацикловір, глюкокортикостероїди, антибіотикотерапія, інтерферон альфа. Єдиним таким самим дієвим методом лікування це є трансплантація кісткового мозку. Прогноз у таких пацієнтів, як правило, не сприятливий. Як вже я говорила, переважно вони доживають до 5-річного віку. І вони помирають, як правило, від ускладнень. Але трансплантація кісткового мозку і, можливо, так як вже було сказано, з'явився у нас банк, будуть проводитись у нас трансплантації, це дає шанс цим пацієнтам прожити довше і якісніше. Дякую за увагу.